Привіт, друзі! Це відео зробив, щоб просто банально поспілкуватись з вами. По суті, відео буде ні о чому, тому хто шукав якогось сенсу чи корисності, можете поставити лайк, написати в чат або в коментарі привіт, написати звідки ви це дивились і йти займатися своїми більш важливими справами. А в кого є кілька хвилин, можете трохи зі мною поспілкуватись. Значить, в цьому відео я буду робити ось цей кран. Зараз він в неробочому стані. От в мене було таке реле. От. Це його рідне реле, от з цього двигуна. Ертіш називається. Не знаю. Я його купив в США на Амазоні. Але схоже китайський двигун. З ним в комплекті йшло таке реле і такий пульт дистанційного керування. Дуже класно все працювало, а потім через те, що я просто не знав цього нюансу, його почало клиніти. Тобто ти натискаєш кнопку тягти, наприклад, вантаж тягнеться, а тут воно різко само бере і зупиняється. Бух! І відбувається такий ривок під час зупинки. І вантаж, якщо там навантажено 150 кг тягнеться, воно так жух-жух-жух починає шатати цей кран, а воно ривками і знов починає тягти. Вух! І знов зупиняється. І так ривками жух-жух-жух-жух. Коротше, воно так розкачувало мені. А кран не дуже сильно я закріпив, як треба було. Його просто зірвало і він полетів вниз разом з усім приладдям. І акумулятор, слава Богу, то він вижив. Полопався корпус, я його поварив, то так все нормально. Так от, що сталося? Я подумав, що проблема в реле. Я його розібрав, це реле. І там всередині все було чорне. Контакти від цих рипань по цей самий. Коротше, все почорніло, пообгорало. Я все почистив, а воно не запрацювало. А потім тільки до мене дійшло, що проблема була в пульті. В пульті тут маленька така батарейка на 12 вольт, вона трохи розряджається, все, він втрачає зв'язок з цим блоком. От і вся історія. А я не знав цього. І купив новий блок з новим пультом, і користувався. І тоді вже тільки розібрався, що проблема була в батарейці. А тепер пройшло, зиму воно постояло і я не можу знайти, де той пульт. Все. Не можу знайти, все обшукав, де я його подів, не знаю. Тому зараз поміняв батарейку в оригінальному пульті і буду ставити оригінальне реле. А можемо спробувати, буде працювати цей пульт з тим реле. Давайте спробуємо. Активуємо його. Так. Ні, не працює. Тож він працює тільки зі своїм блоком керування. Значить, напишіть в чаті, чи мали ви колись справу з будівництвом, може самі будували, може ви будівельники. Якщо такі є, дуже цікаво, чи є будівельники, реальні будівельники, які хоча б щось в своєму житті збудували. Або взагалі, якщо ви для себе, чи для когось, чи якесь відношення до цього мали, з чого ви будували? З газоблоку, як я, чи з цегли. Я вже розказував в попередніх відео, що газоблок він має високий теплоопір. Дуже високий. Майже такий самий, як в утеплювачі, в мінеральній ваті. Трохи нижчий. Цегла його не має теплоопіру. Тобто ви з цегли можете зробити товщиною стіни 1,5 метри, а він все одно буде втрачати тепло. То газоблок його буде тримати. Але він має свої мінуси, що це крихкий матеріал. Тобто, якщо цегла, то це ви будуєте на тисячоліття, то з газоблоку це на століття хата. Може на кількасот років, не знаю. Напишіть в коментарях, що ви про це думаєте, в коментарях або в чаті, якщо ви дивитесь цей ефір онлайн. А я буду з вами спілкуватися, теж відповідати на ваші питання. Поки ви це пишете, а я хочу вам ще показати такий набір
От. Дивіться, набір 46 елементів. На Аліекспрес купував буквально кілька доларів. Вже не пам'ятаю, 3 чи 4 долари за весь цей набір. Хороший набір, але є нюанс в ньому, що я їх купив, до речі, 10 штук. Спочатку купив 10 штук, думаю, блін, нафіга я їх купив 10 штук. А потім не пошкодував. Отак от я маю такий набір, у мене всюди є. Є в автомобілі один, в іншому автомобілі такий набір. В гаражі лежить, отут на будівництві прямо один набір лежить. В хаті, ледь не в кожній кімнаті по такому набору. І треба там викрутка чи ключ якийсь, десь щось підкрутити. Я не бігаю, не шукаю. Я тільки знаю, що я відкрию будь-яку шухляду, а там в мене такий набір. Я відкрив і все, і користуюсь. Набір не дуже якісний, а не якісний тут саме оця упаковка, дивіться. Вона така вся пожвакана. От. І чому я кладу, бачите, кладу щось, покладаю, щоб, якщо не покласти, оце все перемішується тут. Перемішується і тоді не дуже зручно. А так отакий от наборчик. Скажімо так, видно по цьому металу, оці всі викрутки, оцей метал, він якісний, дуже добре працює. А от оцей, як якийсь сплав видно. Видно, що воно не дуже якісне, але при цьому ще ніколи проблем не було. Працював я ним вже багато. Все дуже добре працює. От. Я залишу посилання на Аліекспрес, може кому треба. Реально, за такі гроші наборчик придбати. Це придбав, кинув собі десь. Десь щось треба, викрутка, ключ до 14-го ключа. Тобто до 14-го, будь ласка. Викрутки всі, плоскі, шестигранники, зірочки. Їх, звісно, що небагато, бо ж тут ж скільки в наборі влізло. Але в основному, куди не кинься, воно всюди все є. От. Всюди все є. І зараз ми ними будемо працювати. Значить, що я буду робити? Я буду знімати, я поліз знімати, а ви поки пишіть. Що ви думаєте про такий набір? Чи можете порадити якийсь кращий наборчик? Порадьте. Поліз я робити. Значить, що тут робити? Тут нічого складного. Вся складність в тому, що воно тут внизу все це приліплено. Так. Що тут? Викрутка. Ага. То воно в мене раніше було на болтах на цих. Я його навіть викручувати не буду. Чи буде? Так. Поліз зроблю, а потім продовжуємо. Продовжуємо, значить. Що я тут? От. Тобто, оце реле в мене, я його тут чіпляв збоку, а те я причепив знизу. Тому я його навіть знімати не буду, хай воно там собі висить. Може ще знадобиться, тому що воно потужніше. Я вже не пам'ятаю наскільки, але воно вдвічі потужніше, ніж оце по струму. А відповідно, оте все було підгорівше, через те клацання. Але все одно, так як роботи в мене багато, то я краще його залишу. Бо пульт то я все одно знайду рано чи пізно. І потім все, що мені треба, буде просто перекрутити оці дротики. От. І треба запам'ятати, де який був. Хоча вони тут відмічені. Значить, знизу, зліва червоний плюс, і справа знизу чорний мінус. А зверху зліва синій, справа жовтий. От і все. Це зафільмувалося вже на відео тепер. І жодних проблем не буде.
Що я зроблю спочатку? Я спочатку до свого реле цього старого прикручу плюс з мінусом і спробую ще раз пульт, чи буде реле клацати. От. Тобто переконати, що воно робоче. А тоді і решту 2 провода перекручу. Поки я це роблю, питання таке. От, якби я не зробив оцей мобільний кран, як піднімати матеріали на от мансардний поверх, будувати дах. Ну ладно, скажуть там зараз кран викликав, значить, і кран тобі все підняв. Да. Але от коли я будував його, то так було, що зараз неможливо було всі палети підняти з газоблоком. Вони просто не влазили, тому що стіни товсті і довелось би 2 рази викликати кран. От. А сюди, щоб кран приїхав, це саме мінімальне замовлення від 2 годин, 5 тисяч гривень. 5 тисяч. Тобто 2 рази приїхав кран, 10 тисяч. І все. А 10 тисяч це якраз вартість у цього двигуна вже окупилася, відбилася. Получається, що... А потім далі що? А от скільки бетону я сюди підняв цим краном? Чим його піднімати? Ну реально, чим? Тобто ведрами набирав по 4 ведра, ставив, краном піднімав і бетонував, армопояс робив. А якби не було? Ну, якби не було, значить, довелось би дробиною носити, бо ну, кран не будеш викликати. Я його бетонував 2 дні, цей армопояс. Тобто ну, кран не буде тобі 2 дні стояти. Це нереально багато заплатиш за це. Тут є дробина, а дробина він такий важкий, навіть по пів ведерця його не підняти. От. Гаразд, забетонували. Цеглу класти. Теж, скільки цегли піддонів було піднято сюди. Знову кран викликати. От. А тепер от на дах черепицю. Керамічну черепицю. Як її піднімати, цю черепицю? Я планую поставити там зверху над дахом дерев'яний такий гак зробити, ролик прикрутити і цим же краном далі піднімати черепицю. Отак 3 пачки поклав по 10 штучок, 30 кг пачка, тобто 90 кг. Підняв, розвантажив. І так по 3 пачечки піднімати. А як інакше? Ну знову ж ставити дробину, в мене немає навіть такої високої дробини. Робити дробину і оцю пачку 30 кг тягти, ну, це важко і небезпечно. Я не знаю, от напишіть в коментарях чи в чаті, де ви там зараз сидите, як піднімати оцю черепицю. Як це, от, може в когось був такий досвід, як ви піднімали її. Я не думаю, що краном брали піддон і піднімали, ставили на дах. Воно, мені здається, воно проломить просто дах. Або може кран тримав, а її там розпаковували одразу, розвантажували, розносили. Ну, можливо, не знаю. Теж це не дешево виходить. Да. Так, ось в мене тепер. Не сходиться. Так. Зараз прикручу і побачимо, чи воно все ще працює, це реле. Ну, от
Все це попіднімав, оцей кран зробив підйомів, ну дуже багато. Да, він небагато бере, 150 кг. Тобто, наприклад, 5 мішків цементу чи клею якогось. Або ж 6 газоблоків 200 на 300 на 600, вони по 25 кг. От. Ну, менше газоблоків сотих, більше, звісно, що. Небагато, тобто підйомів він зробив вже, ну, я не рахував, але думаю, що 1000 плюс підйомів. Оцей кран зробив. Скільки зекономив мені сил, часу. Ну, часу, мабуть, ні, було б краще, якби стояв під боком кран і підйомний, і все це мені піднімав. Ну, але тоді, скільки б це коштувало грошей, що і хату будувати не захотілося за таких умов. О, вон там білченя прийшло. Багато їх тут ходить, тому що оцей ліс це заказник, Жуків хутір. От. Там дуже багато тварин. І зранку бувало олені приходили. Лисиця по ночах постійно приходить, щось шкребеться, тут лазить, шукає здобич якусь. Так. Ну, зараз момент істини. От я прикрутив плюс і мінус до свого блоку, вмикаю пульт. Спробуємо. Нічого не клацає. А чому? А чому? Не знаю. Ну давайте все-таки і ті прикрутимо. Бо я не знаю. Може воно без мотора не буде клацати. На замкнутий ланцюг чи ще щось. Ну спробуємо, давайте. Значить, відкручую ті два теж. Давайте спробуємо. Добре, зараз візьму вольтметр, поміряємо напругу і продовжимо. А ви поки пишіть, які ще у вас є питання. Так, ну, знайшов я вольтметр, тестер. І от дивлюсь, що є, бачите, 12 вольт. 12 вольт є, але не працює. А значить, проблема отут, в цьому блоку. Все-таки щось з ним не те. Щось з ним не те. Значить,
або я щось не так зібрав в тому реле. Ну, зараз я його розберу, то подивимось, що всередині, тому що там все доволі просто. Доволі просто всередині. Потрібен ключик на 10. Піду-ка я його візьму. Так, перш ніж все розковирювати, вирішив спробувати ще підключити оцей вимикач. Може щось зі зв'язком в тому блоку з радіо, а цей може запрацює. І мене це влаштує, в принципі. Тому спробую спочатку цей, а тоді вже буду розковирювати. Ключик взяв. Ось він. Так. Ще значить раз підключаю. Як ні, то вже розбирати буду. Так. І оці два дротики з'єдную. Ну, пробуємо. О! Ха-ха, працює, дивіться. Чуєте? Все, от і відремонтували. Ну, тобто нічого не відремонтували, але оця байда працює. А що з пультом? А пульт не хоче. Ну, буду шукати тоді. Все одно я його так не залишу. Ось дивіться, називається ГЗ-100 МС6838. З нього виходить 4 дротики. Чорний, червоний, білий, жовтий. І тут такий конденсатор видно. 35 вольт. 330 мікрофарад, я так розумію, ВТ. Хто розбирається, то напишіть, може можна чимось замінити цю плату, чи десь її купити. Підозрюю, що саме в ній проблема. Ну, я зараз буду збирати тоді все назад і поки що від'єдную все і буду як по-людськи підключати. Це дуже добра новина. Мені насправді той пульт не дуже той потрібен, бо я все одно працюю тут, ти стоїш поруч з краном і приймаєш, забираєш груз. От. Якби тут далеко від нього не відійдеш. Ну, пульт я все одно доб'ю. От ви мені напишете зараз. От я ближче вам покажу. Ось. Отакий конденсатор у нього. Чим замінити, де купити, що взяти, куди побігти, що поробити. Напишіть. Бо ну, пульт треба, то зараз не треба, поки я тут. А коли на дах черепицю піднімати, то може і не треба, не знаю. Тому що ти все одно його, виходить, вниз спустився, навантажив, підняв, а тоді тільки поліз і розвантажив, бо я ж сам, мене ж немає кому допомагати, тому
все одно лазить туди-сюди. Таким чином, що принаймні я зможу зараз, мені треба ще газоблоку підняти, щоб по периметру обкласти Мауерлат газоблоком. Ну і на перестінки теж газоблок сотий. Ще трохи дерева треба підняти. Бляха. Відвалилося. Залишу, є в мене суперклей. Чудовий. Склею потім. Так, ну тепер треба цю кнопку якось змонтувати, щоб поки що. Це ключі свої я прибираю. Щоб вони не заважали. Так. Тут варіант такий. Доволі простий, просто взяти стяжку і прикрутити отак. І оце теж. Ну, зараз спочатку спробуємо, чи вже працює ж воно. Давайте.
Тестер я прибираю. Ну от і все. Бачите. Кран знову в роботі. Зараз оцим чіпляю отут кнопочку збоку. Кабель теж прикручу на стяжки, щоб не бовтався. Все. І буде працювати. А потім як знайду ту платку, поміняю і будемо добивати пульт. А все. Сподіваюся, розмова була цікавою. Пишіть коментарі, ставте лайки, не забудьте підписатись. Я з цим закінчую з краном і поліз далі собі робити дах. Буду ще про дах робити відео. Буду робити відео про керамічну черепицю. Як її правильно вкладати, які є технічні нюанси, де як підрізати і так далі. На цьому все. Дякую за увагу. Пока-пока.